9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Доба на сході країни минула без втрат. Окупанти здійснили 12 обстрілів із важких мінометів, били по околицях Авдіївки та Новоселівці 2 на Донецькому напрямку. На інших ділянках обстрілювали з гранатометів і стрілецької зброї. За даними розвідки, вогнем у відповідь армійці знищили 6 бойовиків. Російські бойовики обстріляли реактивними снарядами Орлівку, що за 10 кілометрів від прифронтової Авдіївки. Мирне тилове селище стало мішенню для ворожих градів кілька днів тому. Репортаж Ірини Баглай. Донбас заливає дощем, і в окопах ось такі справжні річки, що мені, як цивільній людині, спочатку важко навіть уявити, як їх подолати. В таку погоду наші бійці особливо насторожі, тому що противник своїми розвідницькими та штурмовими групами під дощ намагається непомітно підійти до наших позицій. Слышимость дуже плохая, і можна в упор подойти к нашій позиції. На передовій усе як за розкладом, перемир'я залишається тільки на папері. Ворог почав відкриті провокації з використанням стрілецької зброї, крупнокаліберних кулеметів, гранатометів, підствольних гранатометів. І якщо у міцних бліндажах ще почуваєшся у відносній безпеці, то на спостережних постах діє суворе правило – із-за укріплень не підніматися. Ну, тому що ви стоїте під огнем противника. Якраз кулі пролітають, от приземляються, от якраз на рівні ваших голов. Простріляні мішки, глибокі отвори від куль нагадують про черговий бій, який напередодні прийняли бійці полку «Азов». Під час таких перестрілок російські найманці-снайпери намагаються полювати на бійців. У них і оптика, і тепловізор, і прицел, і все у них є. Одиночний вистріл снайпера, потім працює пулемет. Либо, наоборот, під прикриттям пулемета висовуєшся дати відповідку і працює одиночний снайпер, щоб ми не могли зрозуміти, куди йде вистріл. Ще одна хитрість, якою не гребують окупанти – обирають вогневі точки для артилерії поблизу житлових будинків. Вони займають такі позиції, в разі роботи по яких можливі перельоти. Тобто, тому стараємося бути більш-менш обережними. А от селі позаду армійців мешканці відчували себе мішенями бойовиків. Пряме влучання, якби і хати немає. Повезло мешканцю, він залишився живий. Пощастило уціліти і мешканцям села Орлівка. За 10 кілометрів від передової вони встигли забути, як гучно вибухають ворожі снаряди. Та кілька днів тому їхні городи, як і в 2014 році, бойовики зорали ракетами «Град». Пройшов дощик, було сиро на городі, тому ніхто не вийшов. Раз, два, три, чотири, ну штук сім, там ще у полях ще лежились. Ірина Баглай, Богдан Саврудський, Віталій Юденко. Новини із Донецької області. Телеканал «Інтер». Партію американських броньованих машин «Хаммер» розвантажили у порту Одеси. Військова техніка надійшла від Сполучених Штатів і призначена для Збройних сил України. У посольстві США зазначили, що бюджет допомоги Україні з боку Пентагону щорік збільшується. До кінця цього року очікують нового значного надходження американської техніки для потреб ЗСУ. Це вже не перша партія патрульних машин. Їх застосовують у зоні проведення операції об'єднаних сил. 35 машин, із них 20 броньованих, які підуть в бойові підрозділи, і 15 машин медичного забезпечення. За останній час Сполучені Штати надали нам допомогу, останні роки, більше ніж на 400 мільйонів доларів. Ми отримали протитанкові засоби «Джавеліни», ми отримали, не буду казати по чисельності, сучасні найкращі засоби радіозв'язку. Дочка тяжкохворого кримсько-татарського активіста Едема Бекірова, який перебуває в СІЗО Сімферополя, повідомила про погіршення батькового стану здоров'я. Про це вона написала у своєму фейсбуці. У бранця болить із лівого боку грудей і є проблеми зі шлунком. Піднявся рівень цукру. При цьому він спить сидячи. Його турбує задуха і постійно скаче тиск. Як заявила українська омбудсменка Людмила Денисова, вона звернулася до Уповноваженої з прав людини в РФ Москалькової з проханням посприяти шпиталізації громадянина України. Нагадаю, активісти підозрюють у буцімто зберіганні і передаванні вибухових речовин і боєприпасів. 75 дітей шпиталізували у Черкасах через отруєння в одній із місцевих шкіл. Учні скаржилися на різкий головний біль і лоскіт у горлі. За попередньою інформацією, такі симптоми міг спричинити перцевий газ, який розприскали під час уроку в шкільному коридорі. Деталі у Станіслава Кухарчука. Хай подивиться одна бригада, яка приїхала перша. Ви забираєте зараз дітей.
І їжджаєте, да. Ось так терміново проводили евакуацію школярів першої міської гімназії. 18 машин швидкої приїхали за лічені хвилини. Щойно учні почали скаржитись на першіння у горлі та запаморочення, керівники закладу набрали 103. Воно почалося. Горло начало першить, як тільки відкрили двері, щоб подивитися, що відбувалося. А потім я йшла до шкафчика, перекрила рот рукою, а потім думала, що все вже нормально, і вже ходила в бійні. Загалом у лікарню забрали 68 дітей. Тих, кому допомога медиків не знадобилась, викладачі відпустили додому. Максим розповідає, усе почалось на уроці після великої перерви. Діти сиділи в класах та почули якийсь запах, ну і щось почали кашляти. Ну і закінчився урок і пролунав директор, у нас там є радіо, і каже, щоб ніхто не виходив. Для батьків ця новина стала справжнім шоком. У Оксани в гімназії навчаються троє дітей. Каже, щойно дізналась про надзвичайну подію, одразу прибігла за малечою. Звісно, для батьків будь-яка новина, яка несе загрозу здоров'ю і життю дітей, є шоком. Звісно, це був неприємний стрес, скажімо так. Масове отруєння учнів у Черкасах сталося не вперше. У травні минулого року подібне трапилось у 8-й школі. Тоді діти непритомніли прямо на лінійці. Майже 100 школярів опинились у лікарні. Причини і досі невідомі. Та сьогоднішній випадок заспокоюють медики. На минулорічний не схожий. Симптоматика у дітей геть інша. Симптоми простого газу слізогінного або перцового, так називаємого. Але це діти, їх треба, щоб психоглянув лікар в відповідній стаціонарі, тому було прийнято рішення всіх вести туди на обстеження, до обстеження. І, можливо, більше всього, що більшість з них, 90% або 95%, буде відпущені в першу годину. Версію про розпилення газу підтверджує і той факт, що у гардеробі гімназії знайшли 4 порожні балончики. Хто їх використав і навіщо, з'ясовує поліція. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Озброєний водій на підпитку протаранив 2 авто та спровокував стрілянину поблизу Рівного. Госпіталізовані 2 поліцейських. Чому? Чоловік влаштував перегони з правоохоронцями, з'ясувала Сніжана Сидорук. Водія на БМВ з євро-номерами насилу наздогнали рівненські поліцейські. Чоловік спричинив потрійну аварію. Розбив власний автомобіль об 2 патрульні машини. Із місця аварії швидка забрала 3 травмованих – пасажира БМВ і 2 поліцейських. Зараз усі у лікарні. Попередні робочі діагнози – підозри на черепно-мозкову травму, забоєм яких тканин голови, тулуба, кінцівок. Загрози для здоров'я і життя в даний час у пацієнтів немає. У медзакладі водій службового позашляховика Міцубісі. Патрульний розповідає, порушник створював аварійні ситуації, не зупинявся на вимогу поліції та на шаленій швидкості, мчав до обласного центру. Довелося його наздоганяти. Для цього задіяли 4 екіпажі. Рухались вже за ним, він збільшував швидкість. Далі його почав блокувати автомобіль Toyota Prius. Цей автомобіль декілька разів вдарив Prius в задній бампер, потім зменшив швидкість і почав розвертатись, можна так сказати. Виїхав на смугу зустрічного руху і якби здійснив зіткнення з нашим автомобілем. Та і це зіткнення БМВ не зупинило. Патрульні пригрозили застосувати зброю. Автомобіль все-таки почав рухатися. Працівники здійснили 7 пострілів по колесах. 3 колеса було пробито. Сам порушник, кажуть, у поліції не постраждав. Чому тікав, пояснити відмовився. Утім, причина стала очевидною після обшуку автомобіля. Було вилучено пістолет, вогнепальну зброю з ознаками переробки. Вона буде направлена на експертизу. Відповідно, дозволів ніяких не було на неї. Також були і набої вилучені з місця події до цієї зброї. Це не перший досвід горе-водія, кажуть поліцейські. Його вже позбавляли прав за керування автомобілем у нетверезому стані. Водій, пробувши десь 1,5 години на морозі, надув дозу, яка перевищує в 10 разів допустиму. Ну, хоча вже він позбавлений права керування, все ж його нічого не навчило. За шалені перегони та опір працівникам поліції чоловікові загрожує до 5 років позбавлення волі. До того ж, правоохоронці планують подати до суду, щоб порушник оплатив ремонт потрощених службових машин.
Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Рівненська область. Пожежу в соборі Паризької Богоматері локалізували. Рятувальникам вдалося завадити остаточному знищенню одного із символів Франції – зберегти конструкцію будівлі. Також врятовану частину реліквій. Людей, що перебували всередині, евакуювали. Утім, під час гасіння постраждав один вогнеборець. Більше знає Катерина Кравець. Молитви та співи. Сотні парижан зібралися біля собору Паризької Богоматері, поки пожежники намагалися загасити вогонь. Крім католиків, вірян чи невірян, ми теж поділяємо таку любов до собору Паризької Богоматері, бо це знамення, це місце прихистку у французькій історії. У Паризькому Нотр-Дамі ми не раз збиралися і в радості, і у смутку. Я був неподалік і хотів побачити все на власні очі. Відео в інтернеті здавалося сюрреалістичним. Я не є набожним, але мене зворушили ці співи та молитви. Це прекрасно. Собор Паризької Богоматері зайнявся напередодні увечері. Полум'я спалахнуло на горищі і швидко охопило весь дах. Невдовзі шпиль собору упав. Поліція версію підпалу не розглядає. Пожежники припускають, що загорілося рештовання, оскільки від початку квітня в соборі тривали ремонтні роботи. Попри те, що вогонь локалізовано, фахівці й далі пильнуватимуть за осередками займання, щоби не спалахнуло знову, та охолоджуватимуть конструкцію. За словами вогнеборців, основу будівлі та дві вежі Нотр-Дам-де-Парі вдалося зберегти. А от скільки врятовано реліквій, поки що невідомо. Президент Франції Еммануель Макрон назвав гасіння собору битвою. Хоча ми не виграли цю битву повністю, найгіршого вдалося уникнути. Я урочисто заявляю, ми перебудуємо цей собор усі разом. І це, мабуть, частина французької долі. І цей проект у нас буде у найближчі роки. Але я певен у цьому. Відзавтра буде розпочато національну кампанію зі збирання грошей. Собор Паризької Богоматері, який став одним із символів французької столиці, почали зводити у 12 столітті і завершили за 182 роки. Щороку його відвідували мільйони туристів. Пам'ятка також прославлена завдяки одноіменному роману Віктора Гюго та численним театральним і кінематографічним адаптаціям цього твору. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. У Парижі відкрили виставку скам'янілості і викопних артефактів. Головний експонат – відреставровані скелети динозаврів. Це гіпакрозаври, самиця та її дитинча. Такі істоти населяли планету 70 мільйонів років тому. На виставці ще понад сотня цікавинок, зокрема рештки інших давніх рептилій, мінерали і метеорит, який прилетів на Землю з Марса. Усі експонати з приватної колекції, вони підуть з молотка на аукціоні 16 квітня. Екопротести паралізували центр Лондона. Активісти блокували дороги, мітингували під парламентом і громили будівлю нафтової компанії. Усе, щоб привернути увагу уряду до проблем зміни клімату. На що іще люди готові заради майбутнього планети? Дивіться. Повстання проти вимирання. Із такими гаслами на вулиці Лондона вийшли тисячі людей. Так само називається і екологічний рух, який організував протести. Ми боїмося. Боїмося, що через зміну клімату ми усі вимремо. Не лише люди, а й усе живе на планеті. Площа Пікаділлі, Оксфорд Сьоркес, площа біля британського парламенту. Протестувальники заблокували увесь центр Лондона. Міст Ватерлоо перетворили на таку собі штаб-квартиру. Там встановили скейт-парк і принесли дерева у горщиках. Ми розуміємо, що спричиняємо незручності, але якщо не будемо протестувати, у незручному становищі опиниться вся планета. Увесь свій гнів вилили на будівлю нафтової компанії Shell. Розбили вхідні двері, розмалювали стіни написами «Shell убиває» і «Зупиніть екогеноцид». Кілька активістів приклеїли свої руки до дверних ручок і перил. За такі дії кілька особливо агресивних мітингувальників загриміли до поліцейського відділку. Вони крадуть майбутнє і в моїх, і у ваших, і у власних дітей. Активісти вимагають від уряду оголосити екологічний надзвичайний стан у країні, а також зменшити до нуля викиди парникових газів протягом наступних 6 років і створити орган, через який громадськість зможе висувати свої пропозиції щодо кліматичної політики. Поки ці вимоги не виконають, розходитися наміру не мають. Люди спатимуть на вулицях, на мосту, на тротуарах. Протягом тижня до нас ще підтягнуться учасники, тож ці протести надовго. Екологічну блокаду повстанці збираються тримати щонайменше тиждень, а схожі акції проведуть у 33 країнах світу найближчими днями. Анна Філь, новини телеканал Інтер.
У США вручили Пуліцерівську премію – найпрестижнішу нагороду в галузі журналістики. Цього разу відзначили видання Wall Street Journal і New York Times за репортажі про президента США Дональда Трампа. Йдеться про розслідування щодо таємних виплат за мовчання жінкам, які мали зв'язок із Трампом, а також розкриття податкових схем родини президента. Крім того, відзначили журналістів Associated Press за висвітлення війни в Ємені. Нагороду за свої фото та репортажі з М'янми отримала агенція Reuters, але там заявили, що не святкуватимуть, допоки їхніх двох співробітників утримують у в'язниці цієї країни. Прорив у медицині. Учені з університету Тель-Авіва вперше надрукували живе серце на 3D-принтері. Чим воно унікальне та коли такий орган зможуть пересадити людині? Дізнаємося від Анни Філь. Це серце розміром лише з вишню. І підійде воно хіба що кролику. Утім, це справжня революція в медичних технологіях. Уперше повноцінний орган разом із клітинами, судинами, шлуночками і камерами надрукували на 3D-принтері з матеріалів, взятих у людини. Уперше ми відтворили матеріал і клітини самого пацієнта. Наскільки нам відомо, раніше для друку на 3D-принтері використовували синтетичні матеріали. Ця технологія дозволить запобігти відторгненню органа при пересадці. 3D-друк, який ми розробили, заснований на біопсії, вилученні у пацієнта живих клітин і тканин. Ми взяли для цього жирову тканину. Шар за шаром, маленьке серце принтер створив лише за 3,5 години. Учені вже наштампували з десяток таких органів. Перш ніж їх пересадять у живий організм, знадобиться ще чимало роботи. Наступний етап – удосконалення серця в лабораторії. Необхідно, щоб клітини почали взаємодіяти одна з одною, надсилати електричні і хімічні сигнали та щоб м'язи могли синхронно скорочуватися і качати кров. За рік чи два дослідники планують пересадити ці моделі тваринам, кроликам чи щурам. Запевняють, технологія для людських сердець нічим не відрізняється. Я вірю, що за 10 років у кожній лікарні будуть принтери, які зможуть виробляти нові органи і тканини для пацієнтів. За словами ізраїльських науковців, їхнє відкриття незабаром дозволить створювати органи будь-якого розміру з клітин самого пацієнта. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Прем'єру 8-го сезону «Гри престолів» у США подивилися рекордні 17,5 мільйонів телеглядачів. Такі цифри наводить телеканал HBO, який транслює середньовічну фентезі-сагу. Минулий 7-й сезон, який вийшов 2 роки тому, зібрав на півмільйона менше. Раніше, за даними HBO, лише трейлер серіалу на всіх онлайн-платформах, включно з Twitter, YouTube та Facebook, протягом доби подивився 81 мільйон людей. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.